На відміну від того, що із декорацією у мене дуже погано виходить робити руками, але всі хочуть мені нагадати, що я Янголятко. А Янголятко нагадає те, що я Янголятко, нагадає наша наступна ранкова гостя. Доброго ранку, ще раз хочемо вам сказати і дійсно познайомити вас з мамою Янголятка, яка, в принципі, зробила його і сьогодні розкаже нам усе про декорацію. Наша гостя Людмила Дмитренко, флорист-декоратор. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що ви нагадали, що ми Янголятка. Ми, знаєте, вже сьогодні зранку обирали ялинку, вчилися це правильно робити. І, звісно, вона ж не може просто так стояти сама собі, не прикрашена, не готова до нового року. Давайте розпочнемо з вами з того, ви як декоратор підкажіть, що зараз в тренді, на що потрібно зараз звертати увагу? Ви знаєте, зараз в тренді, по-перше, природність. Тому що людей... Ми так насичені життям різноманітним, що, як я помітила, людей вражає саме природність. Коли ми звертаємо вже увагу, от як в природі все. Тому і ялинку я б рекомендувала прикрашати в цьому році от все-таки з нахилом в природність. Тобто менше цього? Менше цього такого дуже яскравого, контрастного. Тобто звернуть більше увагу на такі плавні, м'які кольори, лінії. Фактури. Ух ти. Тобто сказати, що ми ось ці квіточки приліпили на ялиночку, і це природі, правильно? Наприклад, вашу ялинку я б трішечки додавала білих гілочок. Білих гілочок? Так. Ага. Щоб це було як враження, що це тут сніг. А якщо ми, знаєте, штучний сніг туди так от чик-чик-чик? Теж було б. Тобто ви б тоді начебто ми потрапили у ліс. Ви як спеціаліст, давайте вже ялинка, сорі, але будемо з тобою розбиратися. Ні, прекрасна ялинка. Можливо, щось багато, чогось мало. Ні, все чудово, але, знаєте, у кожного ж декоратора своє якесь бачення, тому дуже прекрасно. Ріжте дуже, по серці, ми розуміємо. Ні, дуже класні кольори і все, але я б ще трішечки додавала сніжку. Ага, все, от тоді так. Ми сніжком займемося на рекламі. А давайте тепер хочеться вас розпитати про ці іграшки. Так. Такі іграшки, пам'ятаю, були в моєї бабусі однієї і у другої. Тепер вони досить сучасні, лежать у нас на столі. Так, бачите, новорічне свято – це все ж таки свято, яке занурює нас у дитинство. І от навіть вчора я підбирала іграшки у крамниці і звернула увагу, що люди вибирають, і у них, коли вони вибирають іграшки, у них неначе дитячі лися стають. Ось я подивився на ось цю. От ось вам що. Так, сподобалося те, що там дві мишки такі. Якщо б це був рік щура, це було просто ідеальним. Але це мені, наприклад, це асоціація, що казка рукавичка. Так. У мене така листичка, до речі, вдома ще є. Отака така листичка? Ось 100% точно така сама. Це, напевно, стара іграшка. Стара. І, так. Знаєте, це той момент, як сам удома, коли наступали і ще ніжку собі могли пошкодити. Так. Це, до речі, скляні, а не пластикові. Правильно? Так, це скляні іграшки. І бачите, де стилізація саме під іграшки старі, які були раніше ще зроблені або з вати, або текстильні, або дерев'яні і розкрашені різними фарбами. А ви казали, що є ватна одна, і це яка? Оця. Оця тільки, так? Оця. Да? Ага. Тобто зараз іде повернення до традицій саме іграшок ручної праці. Угу. Це можуть бути або дерев'яні іграшки, або, наприклад, я в цьому році сама спробувала зробити іграшку з вати. Слухайте, Янгола такого. Вона взагалі прекрасна. Дякую. І, знаєте, одразу хочеться постати десь не Діда Мороза, а такого Янголятка. Чи могли б ви розказати, як ви її створили? Скільки на це потрібно було часу, ресурсу? Ну, розумієте, якби, наприклад, я пройшла вже якийсь певний шлях і вже знаю деякі помилки, які я допустила, то, напевно, я б цього Янгола зробила вже за дня три. Три дні? Три-чотири, отак от дні. Це вечорами, так собі так, сідали? Так, це вечорами сідаєш, тому треба ще почекати, щоб воно просихало, цей кожен слой вати. От. Ну, а так, зараз перший раз я його робила майже два тижні. Ого. Два тижні? Ого! Ну, але це вечорами, це не зранку до ночі. А там всередині Барбі просто, так? Так, Барбі, яка була нещадно дітьми ще моїми, коли вони були маленькі, і пострижена, і розмальована. А це ви зробили її апгрейд, і ви одягнули, щоб всі дефекти
Тобто із іграшок тут тільки Барбі всередини, тобто її ручки і личко, а все інше – це вата. Каркас такий, так? Так. А скажіть, будь ласка, вата, але ми бачимо, що вона така, ну як тверда. Так, тобто... достатньо міцна, тому що вона багато слоїв, які промазані клеєм. Ага. Це звичайне ПВА, правильно? Або ПВА, або робиться заварний клейстер такий. Ну, я робила з ПВА. Але ПВА потрібно розводити, щоб воно було таке рідке, і кожен слой промазується, просихається знову. І так от вона така становиться доволі цупка. А якщо ми захочемо самі створити ось таку іграшку, таку прикрасу, чи реально це, і що для цього потрібно? Так, це дуже реально, тому що, ну, от я перед вами приклад, тому що я давно вже хотіла спробувати це створити. Що для цього потрібно? По-перше, потрібно дуже сильне бажання, натхнення, час знайдеться завжди. Ви знаєте, я зараз трішечки вас переб'ю, пробачте, у нас просто Олеся сьогодні лапки. Сьогодні чи кожного разу? Давай напишемо з того. І можемо ми детальніше йому пояснити, наприклад, щоб він захоче зробити мені подарунок, як зробити такого янголятка? Так легенько натякнуло, так? Ну, зовсім тоненько. Ну, можемо провести майстер-клас трішечки. Давайте спробуємо. Наступного разу в четвер лапки будуть у тебе. Домовилися. Ну, що для цього потрібно? По-перше, я хочу сказати, що це не важко, тому що в інтернеті можна знайти дуже багато майстер-класів, де майстрині діляться своїм досвідом, як вони це роблять і все. Тобто, можна спокійно це все побачити. Але якщо із матеріалів, що потрібно? ПВА, вода, пензлик, ну і лялька, якщо зробити янголятка. Так. А що зараз популярне? Ось є такі іграшки, є ось такі старенькі, але ніколи не виходять з моди кульки саме. Ні, кульки не виходять. От, до речі, до вашої ялинки я хотіла б сказати, що дуже гарно підібрана кольорова гама в плані, що, як то кажуть флористи, є розтяжка в кольорі. Тобто немає такого різкого контрасту, але є, наприклад, темно-синій, світло-синій, трохи сріблясто, і це складає таке от враження такої от ніжності. Скажіть, будь ласка, а я хочу повернутися до цих іграшок. Це створені власноруч, чи це ви придбали їх? Ні, це я придбала. Це в крамниці. Я просто хотіла вам якби навести приклади, що навіть зараз виробники наші, це українські виробники, вони розуміють тренд, що люди хочуть звернутися до свого коріння. Тобто до таких іграшок, які раніше робилися руками. Але вони ж дуже такі крихкі. Ось є такий момент, що впав, до побачення зразу. Ну так воно завжди було, але ви можете, от якщо ви спробуєте зробити ватну іграшку, можна зробити і таку із вати, і вона тоді ніколи не розіб'ється. Ну я 100% не зроблю. Якби я не хотів би це зробити, я можу зробити лише таку бурульку, ось це максимум, що вийде. Бурулька теж непогана. А в мене одразу запитання, от Олесь сказав, да, що вони крихкі, і пам'ятаю дуже багато, коли бабуся діставала, вони вже були побиті. Можливо, ви підкажете, як все ж таки таку красу зберегти до наступного року? Як правильно? Ну, по-перше, потрібно, як хочу вам сказати, якщо у вас, наприклад, маленькі діти, треба бути обережними, тому що діти, вони хочуть дуже наряжати ялинку, але у них ручки десь може випасти, все, і, ну, таке буває. Потім ще, якщо є кішки, дуже полюбляють ялинки, на них плегати, також тоді треба або їх вище чіпляти, або поки відмовитися від них. От, і замінити пластикові іграшки теж є непоганої якості, і вони схожі, наче вони скляні. Але все одно, ну, як, треба просто бути обережними. Ну, так. Ну, дивіться, ми прикрасили ялиночку, але так, іграшок у нас лишилося ще достатньо. Чи можна зробити фотозону якусь в домашніх умовах, на новорічне свято, там на стіності обвішати, зробити якісь, так, можливо... І дуже легко. Ви знаєте, я навіть проводила була експеримент, я собі ставила таке завдання. От, наприклад, я нічого не купую.
Але я повинна зробити фотозону з того, що в мене є вдома, або є те, що я можу знайти, наприклад, в лісі, на вулиці чи в парку. Так, давайте так. З цього місця детальніше. Так. Ви дивитесь, наприклад, у вас є якась гарна ваза. Чи вона там велика, можна її на підлогу поставити, чи вона там, наприклад, невеличка. Дивитесь її колір, підбираєте приблизно під цей колір іграшки. От, виходите на вулицю, ви можете якісь такі вибирайте графічні гілочки. Це може бути або береза, або там з аличі, або з, ну, якісь такі графічні, щоб були гілки. Трішки можна вилимати хвойний гілочок. Ну, тобто, без вандалізму, так, легенько. От. І ви ставите цю композицію, і, наприклад, гілочки дерев в переміжку з гілочками хвої. І на не на хвою, а на саме на гілочки дерев ви вішаєте ваші іграшки і ставите їх у вазу. І це виглядає дуже гарно. Трошечки можете присипати сніжком штучним, і буде завжди гарно. Потім дуже часто зараз використовують, роблять фотозони, використовують, ну, як ми кажемо, дощик. Угу. От, роблять такі ширми. Це теж на фото дуже гарно виглядає. Але... На ялинці ні, а на фото та, да? Да, на ялинці краще. Ви знаєте, до ялинки я б хотіла порекомендувати, і зараз дійсно такий тренд, дуже багато ялинки прикрашають взагалі без іграшок, але дуже-дуже багато гірлянди. От, наприклад, якщо от така, як у вас ялинка, ну, десь потрібно, щоб гірлянда була не менше 30 метрів довжиною. Ага. І отак так щільно-щільно-щільно кожну гілочку обкрутити. І коли ви вмикаєте гірлянду, то вона така яскрава, і навіть тоді іграшок не треба. Ну, це нам треба ще небагато додати, десь метрів 25, де й нормально буде. А ви знаєте, нам казали, що якийсь подарунок у нас чекатиме під ялинкою. Так. Нам про це сказали, і ми вже, як малі діти, сидимо і чекаємо. Я для вас підготувала подарунок, він, ну, як завжди, під ялиночкою. Я, Святий Миколай. Місія, погнали. Давайте тільки обережно. А красиво зайди до ялинки, отак, стань красиво. Я тобі буду аплодувати. Барабанний дріб. Знаєте, я Святий Миколай, а ви Святла Людмила виходить сьогодні. Я фея. Давайте я хочу вам подарувати, презентувати іграшки, як ми з вами казали. Це мають бути іграшки, які нагадають вам про дитинство. Так, клас! Як ви чарівна інтендітна, це вам. Клас! Ялиночка. Тільки не дмухай. Ну, а вам, чоловіку, сильному, мужньому, така ялиночка. Клас! Так. Тобі вже ялинку купляти не треба. А ти знаєш, я хочу сказати, що також... натуральність зараз в моді, і це практично все живе, крім ось цієї такої зірочки, і тут трішечки дротику, ну, і ця нижня іграшка. Це теж кулька. У мене новорічна. Новорічна кулька, так. Це ось єдині елементи, які є неприродні. Все. Це так класно, і це те, що ви казали про натуральність, але у мене одразу запитання. Грудень, який там у нас вже сьогодні? 16 грудня. Де вони взялися? Де взялися? Ну, флористи починають, декоратори працювати ще з травня місяця. А як ви їх засушили так, щоб вони не розлетілися? Це дуже цікаво. Ну, по-перше, якщо так швидко розказати, технологія, я їх збираю, коли от кульбабки відцвіли, і вони закривають свої кошики. Угу. Такі закриті вони. От їх тоді я зрізаю, вішаю голівкою донизу. Попередньо одягаю всередину дротик, вішаю їх, і вони, під, ну, поки висять, починають розкриватися вже самі кульки. Ого. От вони так висять, потім їх треба збризнути лаком, звичайним для волосся, і все, і вони будуть. Але все одно вони тендітні, все одно, якщо ви їх пожмякаєте, то вони розлетяться. Якщо дмухнути, розлетяться, правильно? Якщо сильно дмухнути, розлетяться, а якщо легенько, то не, не повинні. Думай. Так хочете чхнути зараз. Ні, ні, ні. Якщо чхнете, нічого страшного. Я декілька разів перевіряла. Знаєте, це якраз ось те, що ви казали, флорист, те, що натуральність. Я ніколи не подумала, що весна, літність, такі, можливо, десь моменти, можуть так круто поєднатися в зимі. А оце ж я про що хотіла вам сказати, що саме тренд цього року, і, можливо, не тільки цього, я сподіваюся, і надалі, це здивувати вас. От в мене вийшло вас здивувати. Дуже.
а коли ми можемо здувати? Коли ми беремо прості речі і робимо з них те, що ви не очікували. Ну, це справа флористів-декораторів. Пані Людмила, ми вам дякуємо. Хочемо вам нагадати, що в нас сьогодні в гостях була Людмила Дмитренко, це флорист-декоратор. Ось такі прекрасні іграшки новорічні, але літнього і такого відтіночку мають. Дуже модно зараз, стильно, модно, молодіжно робити щось таке природнє. Ми ще раз вам дякуємо. І я вам дякую. Дякуємо вам за перегляд цього відео. І ми і надалі будемо дивувати вас якісним та корисним контентом. А ви будьте разом з нами. А щоб бути разом з нами, потрібно підписатися, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок і нічого не пропускати. We'll be right back.